Вітаю вас в ефірі першого про головне. Програма, що робить події зрозумілішими. Раду парламентської коаліції за участю прем'єр-міністра сьогодні скасували. Причини поки невідомі. Вчорашня рада, за словами лідера фракції Блоку Петра Порошенка Юрія Луценка, констатувала відсутність підтримки урядових законопроєктів з боку парламенту. 16 лютого, нагадаю, Кабінет міністрів офіційно звітуватиме у парламенті. Міністр фінансів Наталія Яресько вважає, у випадку зміни уряду Міжнародний валютний фонд може зробити перерву у фінансуванні України. Наразі міністри, які раніше писали, а потім відкликали заяви про свої відставки, чекають, поки політики забезпечать їм умови для ефективної роботи і проведення реформ. Лише один міністр економіки звільнятися поки не передумав і дає покази у Національному антикорупційному бюро щодо тиску на його роботу. У студії про головне сьогодні Наталія Микольська, заступник Айвараса Абромавичуса, торговий представник України, Євген Оленіков, експерт економічного дискусійного клубу. Вітаю вас. Пані Наталі, якщо говорити про той крок, до якого вдався міністр економіки, він пояснив це тиском на його роботу з боку одного з лідерів фракції Блоку Петра Порошенка Ігоря Кононенка. НАБУ в цьому зараз розбирається. Ви теж написали заяву про відставку. Це було ваше самостійне рішення? Чи от коли всі заступники написали заяви слідом за своїм міністром, це було узгоджено разом із ним? Міністр у нас достатньо демократична людина. Він дав можливість кожному з нас прийняти те рішення, яке ми вважаємо за потрібне. Але так сталося, що ми всі заступники міністрів прийшли до одного висновку після певного часу роздумів. Якщо ви подивитеся на моменти появи наших заяв про те, що ми йдемо з уряду, вони всі були в різний час, тому що потрібно кожному було свої зважити кроки. І ми вважали, що коли ми це обговорювали, що ми всі люди поділяємо однакові цінності, наша команда, і ми ефективно працювали. Одним з причин нашої ефективної роботи була ця робота в тій команді і, в принципі, забезпечення нам такого достатньо хорошого тилу міністром. У зв'язку з цим ми прийняли рішення, що ми всі йдемо, в кожного з нас є свої причини. Які у вас? Я можу сказати, що, на жаль чи на щастя, сфера розвитку експорту поки що не потрапляє в такі мега-інтереси наших достатньо високо таких посадовців і сірих кардиналів. Тому мені було простіше, на мою роботу чиск не чинився, але в мене серед моїх причин є декілька речей. Я вважаю, що робота на даний час системи влади, вона не є ефективною і вона не може забезпечити швидке проведення тих реформ, які потрібні в тому числі для відновлення економіки. Насамперед, це є проблема чіткого розподілу влад і компетенції між президентом, Кабінетом міністрів і Верховною Радою. Тому що я вважаю, і ми вважаємо, що економічною політикою в цій державі повинен займатися її втіленням в життя і реалізацією Кабінет міністрів. Президент і Верховна Рада повинні бути задіяні в формуванні її принципів і повинні бути задіяні потім в контролі за дотриманням тим, що відбувається, але не в процесі реалізації економічної політики. То якщо вже вибраний якийсь курс, то Кабінет міністрів повинен мати мандат на реалізацію тих реформ, які закладені, і без зовнішнього втручання. От ще з однією однозначно з причин, про які треба говорити об'єктивно, це є недостатньо ефективна робота самого Кабінету міністрів України. Тому що, на нашу думку, Кабінет міністрів повинен займатися набагато більш стратегічними речами, а не приймати рішення з достатньо дрібних питань, які можна, в принципі, передати до компетенції окремих міністерств і приймати за мовчазною згодою або вдосконалити процедури. І те саме стосується, серед іншого, це є сроку і процедури проходження рішень в Кабінеті міністрів. Якщо ми хочемо швидких реформ, то у нас повинна бути політична відповідальність міністрів за ті рішення, які вони пропонують, і швидке проходження цих рішень на рівні Кабінету міністрів. І потім, відповідно, якщо потреба, внесення в парламент і підтримка, відповідно, коаліції. І третій пункт для мене, він вкрай важливий, це є забезпечення належних умов роботи
державних службовців, я сюди включаю питання заробітної плати, я сюди включаю належні умови, це в тому числі забезпечення відповідною технікою, тому що не є нормальним, коли переговорщики України по угодах про вільну торгівлю на переговори їздять своїми ноутбуками, а не ноутбуками від Міністерства економічного розвитку і торгівлі, яких просто у нього немає. Тобто це є речі, про які треба думати, які не потребують вирішення одразу, але ми чекали 10 місяців, поки що світла в кінці тунелю немає. Пані Наталі, ваші вимоги частково збігаються з вимогами міністрів, які їх оприлюднили разом. Озвучував їх і пан Пивоварський так само. Тут і матеріальне забезпечення, умови для роботи в Кабінеті міністрів. Ви готові свою заяву про відставку відкликати, якщо ви побачите, що внаслідок чи якихось змін в уряді, чи зміни самого уряду, ті речі, про які ви говорите, справджуються, вам дають умови, мандат довіри, можливо, сам пан Айварас залишиться на посаді? Ви знаєте, я би не називала це вимогами, я би це називала пропозиції до реформування роботи і для того, що ці речі потрібні для роботи будь-якому нормальному уряду в державі. Тобто не треба розглядати їх, що ми там зробимо 1, 2, 3 і ми залишимося. Тут об'єктивно потрібно розуміти, що в роботі команди Міністерства економічного розвитку і торгівлі важливі, крім того, це є склад всього Кабінету міністрів. Тобто хто у нас буде, які це будуть персоналі, наскільки це будуть технократичні люди. Наша команда, ви знаєте, вона прийшла з бізнесу і ми прийшли як спеціалісти в певному профілі діяльності. Тому, власне, склад Кабінету міністрів і його в тому числі персоналі, які там будуть, вони теж вкрай важливі. Я би поки що на даному етапі не говорила про те, що ми там відкличемо заяви чи не відкличемо. Ви готові це зробити? За певних умов. Я не готова про це говорити. Я вважаю, що треба подивитися. Ми дали свої пропозиції, що ми хочемо бачити. Про ці пропозиції я відкрито заявила на нараді урядовій, яка була. І я дуже сподіваюся, що Кабінет міністрів, як колегіальний орган, і міністри, які вже формують якусь певну позицію, з якою вони мають вийти, це врахують. Але я тут скажу, що це питання не лише Кабінету міністрів. Це є також питання отримання певного консенсусу і домовленості, згоди президента до цього всього і так само учасників коаліції. Прем'єра і коаліції. Так. І президента як гаранта. На вашу думку, які зміни потрібні? Чи потрібні зміни в уряді? От станом на зараз, як вийти з цієї кризи, коли уряд реально з коаліцією не може співпрацювати? Будь ласка, ваша думка. Чи треба міняти уряд? Чи треба змінювати склад уряду? Чи треба змінювати коаліцію? Ви знаєте, я не є політиком. Треба зразу про це сказати. Я є людиною, яка є на квазіполітичній посаді. Але я можу говорити лише ті умови, про які ви говорили для роботи, коли вони стануть реальними? Я вважаю, що вони стануть реальними, коли буде дотримано принцип розподілу влад і принцип політичної відповідальності за той курс, який обирають всі три гілки влади. Обрано курс, є відповідальність, і ми рухаємося по цьому курсу. Тому так, зрозуміло. Пане Євгене, будь ласка, ви які причини в нинішній кризі коаліції і парламенту, і уряду бачите? І, власне, вона тільки посилена була заявою про відставку Айвараса Абромавичуса. Просто суспільство дізналося про те, що існують деякі речі. Тиск, хоча це є на рівні звинувачень поки що, не доказано, але тим не менше, будь ласка, основні причини. Причин, як на мене, декілька. Те, що заявив міністр економічного розвитку і торгівлі, я не можу брати на себе відповідальність коментувати, доки не відбулося розслідування, яке зараз буде проводитись. Єдине, що зі свого боку можу сказати, що особисто мене здивувало, пан Айварас не новачок, він не вчора народився, і для мене було дуже дивно, що він починає з гучних заяв, замість того, щоб спочатку звернутися до НАБУ без зайвого розголосу, задокументувати в процесуальному порядку усі ті факти, на які він зараз посилається. І сьогодні у нас би, мабуть, його прес-конференція виглядала зовсім по-іншому разом з паном Ситником. На жаль, він зробив по-іншому. Чому? Це йому вирішувати. Мене просто це здивувало. Але щодо і тому питання, якраз те, які він порушив, як на мене, їх треба винести трохи за скобки сьогоднішньої кризи, бо корупція, вона завжди корупція. Але є інше питання, яке, як на мене, треба і дуже серйозно на нього подивитися. В чому виникла проблема кризи? В принципі, пані Наталія його зараз трохи озвучила, це питання. Коаліція не співпрацює з урядом, коаліція не підтримує. Так, але давайте подивимось, у нас парламентсько-президентська республіка. І в цій республіці
парламент призначає уряд. Подобається це комусь, не подобається. Але парламент виступає роботодавцем для уряду. Він його призначає і він його звільняє. І вимагати незалежності і рівноправ'я, ну, вибачте, я б хотів подивитися, як би працювало Міністерство економічного розвитку і торгівлі, якби директори департаментів утворили власну коаліцію, вимагали від міністра, щоб він забезпечував проходження усіх проєктів, наказів або рішень, які вони роблять, навіть не дивлячись, бо він же ж не дає їм працювати, це ж неправильно. Такого бути не може. І, в принципі, на сьогодні, як на мене, виникла ситуація, коли деякі міністри просто трохи забули, що депутати не машини для голосування. Вони мають отримувати роз'яснення. Давайте подивимося на останню ситуацію, так, коли парламент категорично відмовився підтримувати пропозиції уряду. Податкова реформа. Що запропонував уряд парламенту? Повністю знищити систему спрощеного оподаткування. Це дійсно той крок, який зараз в умовах не тільки політичної, а перманентної економічної кризи треба було робити першочергово, без цього ніяк. Як і, вибачте, які пояснення з цього приводу були отримані? Як завжди, бюджет принесли в останній момент. Дивіться, голосуйте. Ми в таких чимало умовах про це поговорили. До речі, так, про податкову реформу сьогодні МВФ назвав цю реформу складною і двозначною. Не двозначною, так? Саме так. Тому в цій ситуації просто по-іншому бути не може. Доки уряд і парламент не напрацюють спільні правила поведінки і навчаться поважати один одного, і це відноситься до обох сторін. У нас ця криза буде виникати постійно. Добре, але чому мають страждати люди, які прийшли в команді реформаторів? Якщо говорити про підсумки діяльності вашої, як торгового представника, пані Анатолій, ну всі говорять так, що якщо навіть була здійснена тільки реформа державних закупівель, то це вже великий прорив. Що вдалося зробити на вашому місці? Давайте просто говорити про декілька речей. Я не хочу зараз коментувати питання співпраці уряду і Верховної Ради, тому що по моєму напрямку відносно з Верховною Радою в мене проблем не було. У вас не було? От. Окей. Але питання не в тому. Питання в тому, що якщо сторони всі домовляються про правила гри, і вони наймають на роботу, вернемося до термінології, та, яку було використано, людей, яких вони вважають менеджерами, та, ми зараз говоримо про команду певних технократів, то ці менеджери рухаються по заданому курсу, і вони розраховують на підтримку з боку людей, які їх наняли, цього курсу. І того, що вони зможуть якийсь час доводити там реформи та по тому курсу заданому. Тому це питання достатньо з двостороннім і тристороннім рухом і дотримання тих правил і тих речей, які були задані. Ну і, мабуть, що відповідності коаліційної угоди і програму дій уряду. Звичайно. І питання в тому, ще треба говорити про декілька речей. Це є питання невтручання, відповідно, в тому числі депутатів, в діяльність органів влади. Тому що депутати, та, є певна форма співпраці Верховної Ради з урядом. Це є година запитань до уряду, це є робота в комітетах по конкретних напрямках, але це не є те, що він має, є можливість викликати міністра на комітет, влаштовувати йому допити, і, ну, я так називаю це образно. От, це має бути теж правильна організована робота, коли у нас є співпраця уряду і парламенту. Щодо того, що вдалося мені. На вас же не тиснули, ви кажете, і співпраця з парламентом? По моєму напрямку співпраця з парламентом складалась, тому що вона по більшій мірі стосувалася ратифікації міжнародних угод, які, в принципі, всіма сприймаються як достатньо позитивний напрямок і поступальний рух вперед. Чи торгівля – це річ, на яку, ну, навіть людина на вашій посаді особливо не здатна вплинути? Людина не здатна вплинути, а уряд України і, відповідно, всі гілки влади здатні вплинути. Основна проблема, з якою я стикнулася на роботі як торгівельного представника, це те, що основні проблеми експорту зараз, які є, не знаходяться в компетенції Міністерства економічного розвитку і торгівлі. Експортери називають декілька основних проблем. Перше – це є відшкодування ПДВ. Друге – це є робота ДФС і митної служби. І третє – це є валютний контроль. Плюс далі я називаю системні речі, які важливі. Це є інституційна підтримка експорту, яка повинна бути забезпечена на уряді. І ще один з пунктів – це є все-таки
загальні заходи з приводу промоції експорту і промоції України як країни, яка виробляє товари, залучення інвестицій в галузі. При цьому за весь цей час роботи, це так само питання системи і роботи, в принципі, Кабінету міністрів, донесення наш того, що ДФС не працює, і ДФС зараз є робота ДФС Державна фіскальна служба. Державна Давайте фіскальна служба. Да. Звичайно. Всі абревіатури ці знають. Державна фіскальна служба, її нормальна робота, нормальна робота митних органів, це є питання виживання українського експортера. Тому що якщо український експортер не може завозити по нормальній ціні, яка декларується ним по контракту, сировину і матеріали, а повинен переплачувати ввізне мито і ПДВ, тому що Державна фіскальна служба застосовує індикативний метод, тобто ті ціни, які у них є. Ну, це є достатньо важлива річ, тому що це впливає на собівартість продукції. Дуже складні для розуміння нашого глядача речі говорите, а люди запитають, дивіться, серйозно втратили російський ринок, майже втратили російський ринок. Що запропонували натомість? Поки зона вільної торгівлі з ЄС, яка почала діяти 1 січня, ще тільки розкачується і якихось ефектів від неї ми не можемо очікувати цього року. Які інші напрямки для нашого експорту були запропоновані для збільшення товарних статей для експорту, щоб це була не тільки сировина? Що в цьому напрямку зроблено? Російський ринок ми втратили не цього року. Російський ринок ми втрачаємо з 2013 року поступово. І питання втрати російського ринку, компенсаторних заходів, потрібно ще дивитися, чому ми з 2014 року там об'єктивно вперед сильно не рухалися. Значить, цього року ми працювали з експортерами для того, щоб потенційно компенсувати втрати ринку Російської Федерації, ринками Близького Сходу і Азії. І ринками країн, не втратити ринки країн СНД. Тому що ми розуміємо, що потенційно Російська Федерація впливатиме на партнерів по СНД для того, щоб вони також закривали свої ринки для України або витісняти своєю продукцією, в принципі, з українською продукцією. Тому ми зосередилися на деяких речах. Це утримання відносин з нашими основними ринками, які є, як Казахстан, Білорусь, ми говоримо так само за Азербайджан, Туркменістан і інші країни, і це використання умов угоди про вільну торгівлю з ЄС, і це є ринки Близького Сходу і Азії. Насамперед, треба говорити про те, що зараз найбільша проблема стоїть у нас по м'ясній продукції. Тому що якщо ми говоримо, що курятина вже знайшла свій вихід на ринок Європейського Союзу, вона знайшла свій вихід на країни Близького Сходу і Азії, то питання свинини і говядини стоїть достатньо гостро. Тому що по деяким товарним позиціям свинина 98% експортувалася в Російську Федерацію. Зараз у нас є ембарго. Ми зараз достатньо тісно працюємо з представниками Китаю для того, щоб забезпечити вихід української свинини на ринок Китаю. Ми думаємо, що об'єктивно, зважаючи на об'єм китайського ринку, це може бути достатньо хорошим компенсаторним ринком для, власне, цієї продукції. Тому тут треба говорити, що потрібно точково працювати з виробниками продукції. І друге, вкрай важливе питання. Для того, щоб експортувати нормально і використовувати ті зміни, нам потрібно модернізовувати наше виробництво. Нам потрібні інвестиції в економіку. Наш експорт, на жаль, за 20 років, навіть більше, з моменту незалежності і далі складається в основному з сировинних товарів. І будь-яке коливання світової цінової кон'юнктури на сировинні товари, насамперед на метали і руду, однозначно не в кількості, а в грошах впливає на об'єми нашого експорту. Що і сталося об'єктивно в 2015 році. Те падіння, яке ми бачимо по металопродукції і руді, воно однозначно відбилося досить сильно на наших загальних показниках. І це стосується в тому числі ринку ЄС. І те саме питання по сільському експорту сільськогосподарської продукції. Будь-яке світове коливання світових цін на кукурудзу, на пшеницю, воно однозначно впливатиме на наш експорт, поки ми не почнемо експортувати більш перероблений товар. Тобто не пшеницю, а частково муку, не кукурудзу, а частково певні крупи або вироби з неї. Тобто це є питання залучення інвестицій в переробну промисловість. А міністерство, я дуже стисло запитаю, якось допомагає підприємствам вийти на ринки інших країн? Ті, що досі такого експортного каналу не мали. Ми говоримо про те, що знов це є питання системності, питання позиції всіх гілок влади. У міністерства достатньо обмежений інструментарій допомоги експортерам.
у нас немає представників і торгівельних місій за кордоном, про які є, в принципі, нормально майже в кожній країні. Це в свій час було віднесено до компетенції Міністерства закордонних справ. Ви знаєте, що уряд минулого року прийняв постанову про те, що ми такі представництва створюємо. На жаль, ця не постанова, а проект указу президента. На жаль, цей указ ще дотепер не підписаний. І далі говорити про те, що ми будемо просувати український експорт, не маючи рук на місцях, це достатньо складно. Але ми минулого року пробували створити певні майданчики для наших експортерів, для спілкування їх з їхніми колегами на закордонних ринках. Яскравим прикладом цього це був форум у США, форум у Німеччині, для того, щоб показати, що перебороти також певні перестороги іноземних покупців наших товарів. Дуже багато хто вважає дотепер Україну з великими країною з великими ризиками і відмовляється закуповувати українську продукцію через військові дії, тому що не всі, на жаль, знають, що у нас військові дії відбуваються не лише на невеликій частині території, яка там близько 5%. От через ризики, пов'язані в тому числі з роботою Державної фіскальної служби, те, що вчасно не зможуть поставити товар, і через ряд інших речей, в тому числі валютні обмеження. А відсутність стандартів – це не є проблемою? Відсутність стандартів є однією з проблем для постачання товарів. Не відсутність стандартів, а питання відповідності української продукції стандартам, які є на цих ринках. Вона є проблемою для ряду продукції. І знову таке питання. Відповідні стандартів – це знову таке залучення інвестицій у виробництво. Тому що об'єктивно треба говорити, і це була наша позиція в міністерстві і позиція міністра, про те, що без інвестицій розвитку експорту не буде. Дякую. Пане Євгене, дивіться, на початку грудня сам Айварас Абрамайовичус так охарактеризував свої реформи. Я стисло просто наведу, не буду повторюватись. Реформа самого міністерства – дерегуляція, реформа держпідприємств, реформа закупівель. Тепер ви розкладіть, будь ласка, слабкі сторони команди міністра економіки, що не вдалося зробити, що треба буде робити наступникам, чи цій же команді, якщо вона залишиться, і реальні досягнення. Давайте почнемо з реформи міністерства. В принципі, тут те, що пан міністр обіцяв, він зробив. Він, коли прийшов на посаду, сказав, міністерство має бути скорочено вдвічі. Це було виконано. Відповідно, те, що він задекларував при призначенні, він так і виконав. Я зараз не буду давати коментарі, наскільки це успішно, не успішно. Міністерство працює, так? Тобто, виходимо з того, що ця реформа йому вдалася. Наскільки після цього підвищилася ефективність? Знаєте, ситуацію в економіці за цей рік можна, перефразуючи одного відомого політика, характеризувати так – впало все. У нас є три показники за результатами 2015 року, де ми маємо зростання. Це зростання цін плюс 40%, зростання тарифів в два рази і зростання злочинності. Там, на жаль, відсоток я ще не можу порахувати, бо там треба подивитися частку важких і особливо важких злочинів. Три показники, по яких ми маємо зростання. По всьому іншому маємо падіння. Промисловість, сільське господарство, до речі, яке в 2014-му навіть році зростало, коли в нас починалася війна, коли ми втрачали в території. В 2015-му ми вже не втрачали, на жаль. Те, що втратили, те втратили. Крім Дебальцева, але я не чув, щоб Дебальцево було великим економічним кластером. І в цих умовах ми продовжуємо прискорювати своє падіння. По експорту, давайте подивимося. В нас те, що стосується зони вільної торгівлі, як ми всі знаємо, з 2014 року Європейський Союз застосував для нас так звані автономні преференції. Тобто, фактично він сказав, зону вільної торгівлі з нашого боку запускаємо одразу, от зараз. Що ми маємо на сьогодні? Обсяг експорту товарів до країн Європейського Союзу скоротився на 26%. Загальний обсяг експорту скоротився на 30%. Це, так би мовити, показники ситуації в експорті. Окремо я б хотів зазначити ситуацію зі стандартом. Оце якраз питання такої реформи, яку б краще не робити. В жовтні цього року Міністерство економічного розвитку і торгівлі вирішило зробити послугу експортерам. Воно відкрило магазин стандартів, де ти можеш придбати стандарт на певну продукцію, звісно, за кошти. Якось так трапилося, що в цей магазин потрапили і ті стандарти, які є обов'язковими для застосування, а отже за законом мають бути в відкритому, безкоштовному доступі.
Я можу, якщо цікаво, зараз зачитати коментар представника Мінекономрозвитку з цього питання, бо коли з цього приводу піднявся галас, то є такий радник міністра, може був, може є, Дмитро Романович. Ми дамо можливість пані Наталії відреагувати. Який написав в Фейсбуці, що взагалі я вважаю правильним усі стандарти зробити платними. Це має бути проведено через закон. Тобто допомога експортерам в тому числі полягає в тому, що навіть те, що вони могли раніше отримати безоплатно, вони тепер повинні отримувати за гроші. Скріншот в мене є, якщо потрібно, можу показати прямо зараз. Тому інше питання. Що стосується ПДВ? Безумовно, основний відповідальний за цю сферу – це Міністерство фінансів. Але за законопроекти уряду голосує весь Кабмін. Мінфін не спрямовує їх безпосередньо до Ради сам. Міністерство економічного розвитку, як міністерство, що відповідає за економіку в цьому, подобається це комусь, не подобається, але міністр економіки не може обирати, оцим я займаюся, цим мені подобається, а оцим не займаюся, він відповідає за економіку. Які пропозиції внесло міністерство для того, аби вирішити відшкодування ПДВ? Це при тому, до речі, що в 2015 році в нас були запроваджені фактично спецрахунки для ПДВ, те саме, за що постійно критикували попередників. Що вони хотіли ввести спецрахунки, це ж було ай-яй-яй. Зараз їх ввели. Фактично в нас зараз ухилитися від сплати ПДВ неможливо. Дякую, чому ж вони відшкодовують? Ще є претензії, чи можу похвалити команду Айвроса Абромавичуса? Ні, вибачте, але ви знаєте, так трапилось, що просто я фактично так почав з негативу. Не хотілося би так казати. В команди, безумовно, є і позитивні зрушення. Про Прозоро вже казали. Це безумовно позитивна реформа, вона є. Про експорт я можу підтвердити, що дійсно намагаються і комунікувати експортерів з зовнішніми ринками, намагаються і допомогти з просуванням. Зараз ми знаємо, що, до речі, за участю Мінекономрозвитку брали участь у спробі відкрити обхідний шлях після того, як Росія нам фактично заблокувала транзит через свою територію. Тобто, сказати так, знаєте, все погано, всі погані, ні, так говорити не можна. Є результати, є недоліки. Але питання, що для мене особисто в мене виникає запитання, коли представники уряду кажуть, так, в нас є проблема, ми її розуміємо, будемо вирішувати, це одне. Коли я слухаю представника уряду, і він каже, що в нас все гарно, і ми продовжимо в тому ж дусі, мене це лякає. Дякую, пані Наталя. Тепер резюмуємо так, те, що було сказано з приводу платності чи плати за стандарти, да, і зменшення експорту до країн ЄС. До речі, я перепрошую, маю зазначити, що в ситуацію особисто втрутився тоді заступник міністра Нефьодов, і такі безоплатні стандарти повернули відкритий доступ. Але заява залишилась. Дякую. Ну, тоді по експорту. Давайте коротко по експорту. Давайте об'єктивно дивитися, за рахунок чого зменшився експорт до Європейського Союзу. Третина зменшення у нас з 26%, 10 процентних пунктів – це зменшення експорту з Донецької і Луганської області. В 2015 році, і це є правда, це є статистика, яка є. У 2014 році, в цей же ж період, в 11 місяців у нас експорт з Донецька і Луганська був, хоча не було втрати території. Друге – втрата. Це основне, це є знову-таки світова цінова кон'юнктура на руди і металопрокат. І ще вкрай важливе, це є падіння ціни на кукурудзу. В Європейському Союзі через запровадження Російською Федерацією санкцій продуктове ембарго перенасичення внутрішнього ринку. Пані Наталі, репліка буквально, мені кажуть, що ми маємо завершувати. Репліка наступна. Представники уряду не говорять про те, що все погано або все прекрасно. Я говорю про те, що є проблеми і потрібно їх системно вирішувати. І це не є робота лише Міністерства економічного розвитку і торгівлі. І повірте мені, коли ми говоримо про роботу ДФС і усунення і лібералізацію валютних обмежень, ми пропонували не одне і можливе рішення для того, щоб полегшити життя експортерам. Дякую. Наталія Микольська, Євген Олейніков. Це була програма про головне. Побачимо завтра о 18:55. Все буде добре.